Доброго дня! Вас вітає супермаркет «Насіння» та наш сюжет «Антіфейк. Стоп підробка». Сьогодні ми розкажемо вам про оригінальну упаковку турецької компанії «Юксел» та огірок «Каприкорн». Упаковка зроблена з плотного щільного матеріалу, який захищає насіння від пошкоджень. На упаковці розміщена наступна інформація. Логотип компанії та девіз. Наліпка з фотографією огірка. Наліпка з голограмою. Наліпка з назвою огірка Capricorn F1 це гібрид. Назва культури партенокарпічний огірок. Дані схожості, чистоти та дати тесту, коли випробовували це насіння. Номер партії, чим оброблене насіння та кількість насінин в упаковці. Зворотній бік має наступну інформацію на турецькою мовою та англійською, як потрібно використовувати це насіння та адреса виробника. Зараз я відкрию упаковку і ми з вами подивимося, як виглядає оригінальне насіння огірка Capricorn турецької компанії Юксел. Ось перед нами насіння. Воно не пофарбоване, але воно оброблено терамом. Терам – це порошок, який не має кольору. Дякую за увагу! З вами був ваш супермаркет «Насіння». Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки і купуйте насіння тільки у нас. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.